змінюється тариф на газ для населення. Заробітну плату на 33%. Середня заробітна плата при нас зростала швидше, ніж тарифи, в 2,4 рази. Неправда. З вересня 2019 по травень 2021 середня зарплата виросла на 28% в номінальному вираженні та на 13% з урахуванням інфляції. Реальна заробітна плата у порівнянні з тарифами протягом останніх 2 років росла не в 2,4 рази швидше, а в проміжку від 1,1 до 1,9 разів. У деякі місяці тарифи зростали швидше, ніж реальна зарплата. Проте, навіть якби спікер назвав правильні показники, казати, що партія підвищила середню зарплату в ринковій економіці, некоректно. Зарплата формується під впливом попиту і пропозиції робочої сили, на які, в свою чергу, впливають низка чинників. Наприклад, умови праці трудових мігрантів чи інвестиційна активність підприємств. У нас суды переданы во внешнее управление, если вы помните вчерашнее голосование за законопроект, по которому судьи теперь у нас собирают так называемый международный эксперт. Неправда. Олександр Дубінський говорить про закон, який перезапускає Вищу кваліфікаційну комісію суддів та передбачає присутність у ній іноземних експертів. Утім, це не зовнішнє управління. Попередня кваліфікаційна комісія була корумпованим органом. До її реформування неодноразово закликали громадські організації та Венеціанська комісія. Іноземні експерти сприятимуть більш прозорому процесу відбору суддів, оскільки вони не пов'язані з українським правосуддям. Для того, щоб люди свою увагу переключили і дійсно не розуміли, яка небезпека чекає всю Україну, коли буде рейдерське захоплення, коли будуть працювати чорні нотаріуси, коли, по суті, українці ставатимуть безземельними, коли в них даром будуть забирати землю, тому що зараз вона нічого не коштує. Неправда. Навпаки, відкриття ринку землі захищає власників та робить усі операції з землею прозорими. Ринок землі – це, в першу чергу, закріплення права власників землі на вільне розпорядження своєю власністю. Ніхто не може змусити власника продати землю, якщо він цього не хоче. А от низькі ціни на землю – це результат відсутності ринку. Попередні оцінки вартості гектара землі в рамках від 1500 доларів до 2200. Однак кожен власник землі може сам вирішувати, за яку ціну її продавати. Якщо покупець згоден заплатити більше, власник отримає вищу ціну. І з часом, завдяки конкурентному ринку, ціна землі в Україні має вирости. 19 мільярдів доларів ми зі свого бюджету на обслуговування тільки на обслуговування цих кредитів – це 1/3 нашого бюджету. 1/3 бюджету на обслуговування кредитів. Ви розумієте, що це таке? Неправда. На обслуговування державного боргу, тобто виплату процентів, виділили 13% державного бюджету або понад 5 мільярдів 700 мільйонів доларів. Більша сума необхідна на погашення державного боргу, тобто повернення коштів. На погашення держборгу у 2021 році піде трохи більше третини бюджету – 39%. Проте більша частина цих коштів будуть залучені на ринку, тобто старі борги будуть заміщені новими. Таке продовження боргу є нормальною практикою в світі. Сьогодні приймаються всі рішення, як зідрати побільше грошей по тарифах. Труби сьогодні, які будували ваші батьки, діди, бабусі, сьогодні по них йде транзит газу, за них треба платити. Газ сказали, що буде дешевший за все. Сьогодні він буде коштувати 15 тисяч гривень. Маніпуляція. Завдяки реформам ринку, проведеним в останні роки, сьогодні тарифи на газ залежать від ситуації на ринку. Сьогодні газ у 2,5 рази дорожчий, ніж рік тому. Серед причин зростання цін на газ – відновлення світової економіки, а також блокування поставок газу Росією до Європи, що збільшило ціну газу в Європі. За транспортування газу потрібно платити, оскільки недостатньо побудувати газогін. Його потрібно ще й обслуговувати та ремонтувати. Цим займаються регіональні та місцеві постачальники газу.